Сьогодні розглянемо тему, як правильно підживити сад після збору урожаю. Осінь, осінь. Вітаю вас, з вами компанія Макош і мене звати Віталій. Збір урожаю – це ще далеко не закінчення сезону і розслаблятися ще зарано. Цей період слід подбати про підживлення саду, підготовку його до зими, про боротьбу з шкідниками, хворобами, бур'янами. Це значно полегшить нам життя у наступному сезоні. Підживлення саду одразу після збору урожаю – це перша інвестиція у ваш майбутній врожай. Та один із важливих факторів впливу на кількість та якість урожаю. Інколи ми помилково вважаємо, що вплив на урожай починається навесні у рік вирощування. Але багаторічні рослини здатні нагромаджувати поживні речовини під корою, у бруньках та коренях. Я вважаю осіннє удобрення обов'язковим. При цьому дерева яблуні та груші підживлюють по листу азотом, фосфором, калієм та мікроелементами бором та цинком. Ці елементи слід вносити одразу після збору врожаю і до настання заморозків мінус 4-5 градусів Цельсія. Ці запаси – це перше джерело живлення навесні. Поки ґрунт не прогріється до 12 градусів на глибині 20-25 см, і дерева не почнуть утворювати кореневі волоски, які всмоктують елементи живлення з ґрунтового розчину. Навесні повітря прогрівається значно швидше, як ґрунт. І коли брунка прокинеться і почне розвиватися, у неї вже будуть перші доступні елементи живлення. Дуже важливо, щоб листя на час оприскування не було пошкоджене хворобами та заморозками. Щоб воно було живе і працювало, тоді листя зможе увібрати всі нанесені на нього елементи живлення. А тепер розглянемо, який елемент на що впливає. Калій збільшує концентрацію клітинного соку, підвищує зимостійкість пагонів та плодових бруньок, та сприяє нормальному старту дерев у наступному сезоні. Бор стимулює відтік асимілянтів від листя до багаторічної деревини, робить клітинні стінки більш еластичними, а навесні покращує розвиток квіток та зав'язі. Цинк посилює стійкість пагонів та бруньок до низьких температур, як взимку, так і навесні, та сприяє нормальному росту і розвитку листків та плодів у наступному сезоні. Яблуневі та грушеві сади після збирання урожаю оприскують добривами, створюючи запас поживних елементів під корою та у багаторічній деревині, і покращують забезпеченість бруньок цими елементами навесні. Це роблять від 2 до 4 разів різними дозами добрив. Карбаміду, наприклад, на перших етапах вносять від 8 до 10 кг на гектар, а останню обробку проводять перед опаданням листя, використовуючи 5-7% розчин карбаміду. Цей обробіток стимулює розвиток бактерій, що розкладають опали листя і знищує 80-90% спор парші. Це зменшує кількість спор у наступному сезоні. Для груші карбамід не використовують, а вносять нітрат калію у нормі 15-20 кг на гектар. Це збільшує рівень азоту та калію у пагонах та зменшує популяцію грушевої медяниці. Для боротьби з хворобами листя, кори та деревини слід застосувати фунгіциди на основі міді та тіофанат метилу. Якщо ж у саду є проблеми з шкідниками, наприклад, яблунева чи кров'яна попелиця, грушева медяниця чи інші, то саме час подбати і про них. Для цього слід застосувати препарати на основі хлорпірифосу та або тіаметоксаму. Цим обробітком ми знищимо личинки та імаго шкідників. Осінь також гарний час для боротьби з бур'янами, особливо багаторічними. Внесені гербіциди на основі гліфосату до весни дуже добре спрацюють, і ви будете мати чисті від бур'янів сади. Та варто пам'ятати, що температура на час внесення гербіциду має бути не нижче 12 градусів, і слід проконтролювати, щоб гербіцид не потрапляв на листя та гілки дерев. А тепер розглянемо більш детально систему живлення. Для першого обробітку одразу після збору врожаю слід внести слідуючу бакову суміш. Карбамід 8-10 кг на гектар, Вандерліф Ред 2-3 кг на гектар, Вандерліф Бор 1-2 літри на гектар. У разі потреби внесення фунгіцидів чи інсектицидів додаємо їх до бакової суміші, але обов'язково слід проконтролювати їх сумісність. Слідуюче підживлення слід проводити через 7-10 днів
після попереднього. Для нього використовуємо карбамід 10-12 кг на гектар, Вандерліф Ред 2-3 кг на гектар та Вандерліф Моноцинк 1-2 літри на гектар. Останній обробіток проводимо під час опадання листя. Вносимо карбамід у концентрації 5-7%. При цьому використовують від 800 до 1200 літрів робочого розчину на гектар. Нижні форсунки оприскувача варто направити вниз, для того, щоб повністю обмити дерева та вже опали листя. Для ґрунтового внесення способом розкидання можна використовувати слідуючі гранульовані добрива. Макош 18 плюс борта цинк, Макош універсал з бором, НПК Макош з бором або НПК Макош з цинком. А як ви підживлюєте свої сади? Поділіться цим у коментарях під цим відео. Дякую за увагу, до нових зустрічей!